Гучно та весело у Буську відзначили День міста. Про святкування – наступний репортаж до вашої уваги. Веселі забави для дітей, виїзна торгівля, неперевершені виступи місцевих колективів та зірковий гість Павло Табаков. Усе це могли побачити жителі міста та гості Буська, адже тут відзначали його день. Принагідно я хочу побажати і привітати всіх жителів нашого міста, тому що в нашого міста сьогодні день народження. Ми його святкуємо, я думаю, що наше свято вдалося, тому що був хороший настрій, хороша погода. І зараз ще буде концерт, який вже буде йти до закінчення. Ну і принагідно хочу побажати всім нашим жителям нашого міста і гостям, які сьогодні прибули на святкування, всього найкращого. Ну, в першу чергу здоров'я. Нині такий час, що ми бажаємо здоров'я. Ну, біля здоров'я мусимо побажати мирного неба, бо маємо такі дві проблеми, які є на сьогоднішній день. І подякувати мешканцям свого міста за те, що вони такі є. Тому що місто будую і роблю його не я один, а разом з жителями міста. Вони підтримують мене, я підтримую їх. В чому можу допомагати, вони в чому можуть допомагати мені. І разом якось ми робимо роботу, і я думаю, на мій погляд, що вона нам дається. Цей день у Буську було подвійне свято, не лише День міста, а й відкриття оновленого спортивного стадіону у рамках великого будівництва. Будівництво – це для нашого міста, для нашої територіальної громади. В межах України, може, воно маленьке, але для нас воно має велике значення, тому що в нас є спортивна школа з легкої атлетики, яка має свої традиції, які вже більше 30 років, і, в принципі, вона є на передових позиціях серед легкоатлетичних спортивних шкіл України. Тому це для нас велике свято, і цей подарок тим дітям, тим вихованцям спортивної школи і тим, які зараз займаються, тому що було зроблене резинове покриття гумове, яке є зараз стандартне для проведення всіх спортивних змагань, там чемпіонатів України, області чи навіть міжнародних змагань. Тому це є досить така гарна і приємна новина і подія в житті нашої громади, нашого міста. І ми, в принципі, сьогодні задоволені тим, що ми зробили. Ми задоволені тим, що нам вдалося зробити разом і з колишньою районною радою, з теперішньою обласною радою і обласною державною адміністрацією, тому що це в спілці, ми разом в команді це все робили. Розпочалося святкування у післяобідню пору і тривало до вечора поблизу місцевого стадіону. Біля головної сцени зібралося чимало місцевих жителів, серед яких були і аніматори, які розважали дітей. Програма святкування була насиченою різноманітними концертними номерами. У цю святково-недільну днину святкуємо 924-ту річницю з часу першої літописної згадки про наше древнє княже місто Буськ. Товариство, вітаю усіх вас і усі один одного. Вітаємо! Місцеві виконавці потішили присутніх на дні міста Буськ, подарувавши неймовірні враження. Веселилися жителі Буська до вечора, атмосфера дійсно була святковою. Також діти мали змогу покататися на гірках, пострибати на батутах, поїздити на машинках, куштували солодку вату та раділи цьому святковому дню.
На завершення свята одним із зіркових гостей був Павло Табаков, якого публіка зустріла дуже тепло. День міста Буськ вдався на 100%. Жителі та гості мали змогу відпочити і отримати масу задоволення. Із Буська Сергій Нікішин, Роман Гільчининов, телеканал «Броди Онлайн».